Старий друг іноді краще нових двох, подумали ми і відправились до Центру інженерних технологій «Термо-С». На порядку денному питання, якій системі тепла підлога надати перевагу. Відповідь фахівців однозначна – Ріхау. Німецький бренд, який вже більш як 65 років, залишається світовим лідером у проєктуванні інженерних систем. Ріхау – це лідер серед інженерних систем у всьому світі. Производство Германия. Высочайшее качество более 65 лет. Уникальная система соединений на подвижной гильзе. Каждая бухта трубы защищена от подделок специальной голограммой. Установив систему отопления и охлаждения Рихау, вы обеспечиваете себе комфорт минимум на 50 лет. Тримати ноги в теплі, а голову в холоді – не тільки справедлива життєва мудрість, а й принцип дії системи тепла підлога від Рихау. Замість звичних важких і нефункціональних батарей – гладка підлога, під якою прихована труба для опалення – раутер-мес. Труба виконана з шитого поліетилену PEX-A, який витримує критичні температури. Теплим може бути не тільки пол, але й стіни. В жаркий час року всі поверхності приміщення можуть працювати в режимі охолодження. Слід зазначити, що відмінна якість – не єдина перевага на користь систем опалення та охолодження від Ріхау. В непростих економічних умовах це довговічна і енергозберігаюча інвестиція у ваше житло. Зробив вибір в пользу системи отоплення і охолодження Ріхау, ви зекономите дважды. На капітальних затратах вам не потрібно покупати і встановлювати окрему систему отоплення і охолодження. Ви одразу отримуєте два в одному. На експлуатаційних розходах применення цієї системи, в отличие від класичних радіаторів і кондиціонерів, дозволяє використовувати більш низькі температури теплоносителя при обогреві і більш високі при охолодженні. Системи обігріву Ріхау дозволяють зберігати у помешканні температуру, яка нижча на 5 градусів у порівнянні з приміщеннями, що опалюються радіаторами. При цьому заощаджується до 20% енергозатрат. Ще один плюс системи у тому, що управління температурними процесами відбувається як у ручному, так і віддаленому режимі. Система отоплення Ріхау заботиться о рівномірному розподіленні тепла по всьому приміщенню. При этом температура около 20 градусов уже достаточно, чтобы достичь приятного ощущения тепла. Это способствует не только хорошему самочувствию, но и также экономит большое количество энергии, что в свою очередь делает систему энергоэффективной. Управление системой происходит с помощью автоматики NeoSmart. Установленная в доме система автоматики NeoSmart позволяет регулировать температуру, находясь дома, через термостат, а также дистанционно через интернет в любой точке мира. Додамо також, що у Центрі інженерних технологій «Термо-С», який є офіційним дилером Ріхау, ви можете отримати не тільки професійну консультацію, але й придбати всі комплектуючі до систем опалення та охолодження. А для дбайливих господарів Ріхау підготувала двомісячну акцію. Купуючи 1 кілометр опалювальної труби, ви отримуєте професійні ножиці у подарунок. Тож поспішайте зробити інвестицію, яка виправдає себе на 100%, завітавши до Центру інженерних технологій «Термо-С».